Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую професійну групу, закриту групу Viber, для цього треба мені написати. Або запрошую вас в відкриту групу Telegram, де знаходяться не тільки плиточники, а й замовники, і де ви зможете знайти найкращих майстрів для виконання робіт по плитці, відповідно. До вашої уваги хочу розповісти про слайдери для кута 45. Звісно, зараз замовники ставлять завдання, щоб не було кутників ніяких, щоб був заусовка була виконана різної глибини на всій плитці, і тому зараз заусовщики, ну, вони набирають популярності. Які заусовщики традиційно? Це Sigma, Sigma Jolly, Sigma Bevel. Є заусовщик від Raimondi, є від нашого майстра Віталія, звісно, від Дістара, і він, вони там ще дороблюють про заусовщик. А вашій увазі я розповім про незвичайний заусовщик від торгової марки Ruby. Він називається Ruby Pro Edgar. Але спочатку хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Не спілкуйтесь з росіянами, не купляйте нічого в них, не продавайте нічого росіянам, не беріть росіян на роботу. Росія – це країна-загарбник, це країна вбивць і гвалтівників. Росія порушила всі міжнародні норми. Тому побачите росіянина, відразу російський корабль, знаєте, куди хай іде. Повертаюсь до заусовщиків. Чому він незвичний? У нього взагалі всі рішення, як на мене, настільки дивні, але вони мають місце на життя. Дивіться, що він зроблено. Є традиційний геподібний каркас, який ставиться на плитку. Але тут все по-інакшому якось зроблено, тому розповідаю. Тут стоїть муфта на двох підшипниках. Це також традиційне рішення, але в принципі на цьому всі традиційні рішення закінчуються. Якщо у Sigma або у самого простого слайдера, або Raimondi ставиться заусовка, виконується за допомогою диска, ну, зазвичай використовуються ось такі диски. Якщо у Bevel або лінера заусовка виконується за допомогою ось такої фрези, яка йде, то тут же заусовка виконується за допомогою ось таких оригінальних фрез. Це фрези вакуумного спікання, тут алмази вакуумного спікання, це якісні фрези. Вони бувають різного типу, бувають жорсткі, начального типу для роботи по твердому керамограніту. Бувають ось такі делікатні, як на мене, вони призначені більше по кераміці, або невеличку фасочку знімати в керамограніті, або за декілька проходів знімати фасочку. Ці фрези у Ruby бувають не тільки для кута 45, а й для випуклої фасочки. Зараз я поставлю, ви подивитесь, як воно приблизно відбувається. Хочу спочатку розповісти про комплектацію, бо на це треба звернути увагу, бо сама комплектація заставляє купити, бо такої комплектації я ні в яких Sigma і в Raimondi не бачив. Чому не бачив? Тому що в комплекті йде вже фреза. Це досить, ну, відносно дорогий виріб, вона коштує від, там, від 80 до 100 євро. Цей виріб, і ні в яких приладах воно в комплекті не йде. Слідуючи, зверніть увагу, що йде ось такий кейс, сумка. Ну, як на мене, супер якісна, вона всередині якась прослоєчка, вона тримає форму. Тут величезна кількість карманчиків, я так розумію, для зберігання фрез. Інструкція, карманчики, якщо із цієї сторони, і навіть з протилежної сторони. Ну, як на мене, унікальний виріб, який можна і за ручки переносити, який має ось ординарно, через плече можна переносити. Ну,
похвала, і за цієї сумки можна купляти цей виріб. Що в комплекті йде ще? Тільки ключ і все. Звісно, кутова шліфмашина не входить в комплект, ну і ключ до кутової машини йде в комплекті. Поставили ми фрезу, ви бачите, як вона поставилась. Потім відпускаємо ось такі кріплення, і за допомогою ось такої приспособи ми можемо регулювати глибину фасочки. Подивіться, я зараз повертаю, бачите, вона сюди-туди ходить. Звісно, ми можемо, ось так, притуляючи, ставлячи на плитку, ми можемо вибирати глибину і починати різ. Ну ось таке унікальне, як на мене, рішення. Ви бачите, як воно працює. Так, по кріпленню кутової шліфмашини. Звісно, тут у мене якісь дивні відчуття по кріпленню, тому що, бачите, ось вона, в принципі, вона не жорстка, тут кріпиться. Тут от така площадочка, зажимається, міняється кут нахил. Тут можна любу кутову шліфмашину поставити, але вона не жорстко стоїть. Тут йдуть і плюси, і мінуси. Чому плюс головний? Якщо вона не жорстко стоїть, вона не перекашує. Оцей кут 90 градусів, він зберігається, тому що вона завжди може його змінити. А, ну, буде отак бовтатись, ну, я думаю, що нічого страшного, хай вона так бовтається. Слідуюче, що мені не сильно влаштовує, пластик. Робота пліточника, вона зазвичай, в общем, постійно щось падає, постійно щось ламається, тому цей пластик, як на мене, ну, довго жити, ну, мені здається, не буде. Ну, він хоч і несе захист від пилу, але все ж таки буде шкода, якщо він поламається. Зараз я розповім про рішення, яке тут по пиловідводу. Ви зараз побачите, що тут унікальне рішення, смішне рішення застосовано. Так, беремо, наприклад, як підключаємо сюди пилосос. Дивіться. Ось тут так раз поставили, прикріпили, зажали, закріпили і ось зробили пиловідвід. Ну, і звісно, просто, звісно, надійно, але, ну, як на мене, пил, можливо, якусь частину пила воно і буде висмоктувати, але далеко не весь пил, тому що зазвичай, ну, такі шліфмашини, такі фрези мають бути закриті повністю. Ну, не повністю, а більшої своєї частині, щоб повністю збирати пил. Тому готуйтесь, що пиляка від цього виробу буде. Хочу звернути увагу товщину оцих ковзаючих елементів. Ці ковзаючі елементи явно розраховані на довгий період експлуатації. Ну, іспанці, що з них візьмеш? Цікаві, оригінальні рішення, нам цікаво подивитися і, звісно, купити і користуватися. Але прохання до постачальника і до виробників. Для чого ви даєте в комплекті для фрезу делікатної роботи? Треба давати грубу, яка буде робити всі операції, яка буде робити першу зняття фасочки, товстої фасочки. А це вже, я так розумію, більш фреза, вона підходить для м'якого керамогранита, для кераміки або для шліфування. Як на мене, вони, хоч вона і надійна, хоч вона і алмази вакуумного спікання, ну, вони дуже, дуже делікатні, дуже маленькі. Тому в комплекті зазвичай треба давати фрезу, яку я бачив на малюнку, зараз покажу. Ось фреза показана і для першого і зняття керамограніту, для зняття фаски. Тут великі крупні алмази. Тут є охолодження, і я впевнений, що якби була в продажі або в комплекті ця фреза, то це унікальний виріб, і він достойний на уваги. Тим більше, що тут, бачите, дуже багато різних фрез. Є і випукла фасочка одного діаметру, іншого діаметру. Я так розумію, різної зернистості фрези, які виконують швидко і зручно і надійно зняття
фаски і випуклої фаски. Тому ще раз звернувся до постачальника. Я впевнений, що ви забезпечите фрези, щоб цей виріб мав місце і продавався. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!